Ну, нібито щось зростає, щось додається, але коли читаєш таку інформацію, так, йдеться там про сотню гривень, і потім згадуємо, скільки витрачаємо в магазині. Ну, давайте для початку скажемо, що навіть цей пленарний тиждень він буде вносити зміни до бюджету України. А з бюджетом є реальні проблеми, тому що він все одно хоч і наповнюється, але не так стрімко, як би хотілося владі, і тому є заяви, що не вистачає коштів. З цим є свої проблеми, об'єктивні, не без того. Чи позитивна ця новина? З однієї сторони, влада точно буде записувати собі це як в перемогу, в там ключові якісь дії. Чи відчують це українці? Ці індексації досить часто з'їдаються за рахунок інфляції. Тобто ось те, що ви запитали, ви йдете в магазин, питання в тому, скільки ви на ті самі кошти можете дозволити собі продуктів, послуг тощо. Якщо так стається, що до підвищення могли дозволити собі більше, ніж після підвищення, то це означає, що ви не тільки не отримали, ви ще й втратили. Другий момент. Чи можна вважати, що країна реально є соціальною, яка забезпечує всі соціальні гаразди і обов'язки від держави, і всі, хто потребує соціального захисту і виплат, отримують гідний грошовий еквівалент? Ні. Я переконана, що люди, як було сказано, з інвалідністю, з новонародженими, з подогляду за, не знаю, там, бувають люди, в різних випадках опиняються, це крихти. І це, насправді, взагалі-то антигуманна ще й політика, тому що досить часто те, що вони отримують на руки, це знущання. Багато людей, які розраховують на ці кошти, вони рахують копійки, і коли ти заходиш в магазин, я розумію, що у всіх різне фінансове становище, але коли ти бачиш, що людина може там рахувати грами, ціну, обирати, ну, бігати по 20 магазинах, щоб знайти там, я не знаю, там кашу по акції. Ось за цим спостерігати вкрай важко. Але я розумію з іншої сторони, що перспективи надалі, як комусь подобається та цитата Шмигаля, комусь не подобається. Нам з вами мріяти про пенсію залишається тільки мріяти. Ми до кінця взагалі не знаємо, в яких ми опинимося ситуації. І динаміка поки, вона насправді така загрожуюча. Тому будемо радіти тому, що є. З іншої сторони, поки бачимо, що ніяких додаткових вливань в економіку, наприклад, за рахунок траншів, інших допомог, я не знаю, там, збільшення ВВП, росту економіки не очікується. Так само давайте розуміти і готуватися, що на осінь точно економіка покаже нам нерадісні результати, і ще є загроза додаткового локдауну. Не встигаємо вакцинуватися, ще й загроза оцього дельта і дельта плюс, цих нових штамів. І є велика вірогідність, що економіка знов-таки буде на паузі. Як ми далі будемо рухатися? Тобто літо, воно не таке ще й важке. З іншої сторони, коли кажуть пенсіонерам, там, потримайтеся, почекайте до осені. Ну, з тією динамікою, як ми їх втрачаємо, цих пенсіонерів, у нас просто жахлива динаміка, скільки помирає, скільки народжується. Баланс неспівмірний. Українці, об'єктивно, я не хочу нікого жахати, вимирають. Тому для тих людей, які розраховують на ці виплати, ну, вибачте, перекроїть, будь ласка, так. Я розумію, що і велике будівництво, і велика реставрація, і все велике, потужне, і масштабне, яке затіяла влада, це все важливо. Але якщо станеться так, що подивитися на це буде нема кому, то це страхає. Тому подивіться насправді в пріоритети. Соціальний захист, він є пріоритетним. Я розумію, що є заяви від профільного міністра, я розумію, що є заяви від профільного комітету. Це все добре. Але має бути розуміння, що є першочергове, що є другорядне. Тому тут можемо дискутувати, реально битися, знаєте, досхочу, але по факту все одно мені дуже боляче дивитися і на бабусь пенсіонерів, які рахують копійки. Мені просто, я не уявляю, як одинокі пенсіонери виживають, в яких немає онуків, дітей, які не можуть їм допомогти, або за об'єктивних причин є ще якісь випадки, або коли ще, умовно, там пара виживає, там є. А коли ти один на один з цими проблемами, то влада має бути тут більш людянішою, гуманнішою.